Роботи цього художника легкі, не вимушені, здатні розбудити навіть байдужих до мистецтва людей. І ми з задоволенням представляємо вам художника і, звичайно ж, його роботи. У нашій студії одна з них є, а ще ми побачимо також ще таку дуже класну підбірку, яка буде в другій частині нашої програми. Тож, Петро Козловський, художник. І дуже раді вас бачити, пане Петро. Навзаєм. Дякуємо, що прийшли. Добрий день. Ця робота була виконана зовсім недавно, і ви її от написали навесні. Я дивлюся, тут прокидається трошки природа, з'являються відбитки тієї зелені на воді і дуже класні такі от мазки, які ну, не прописані отак, як ми вже звикли, так? А прописані індивідуально, ну, так, як вам хочеться, як ви це побачили. Ось така подача, це завжди у вас така була, чи ви експериментуєте? Ну, у роботі творчої людини завжди має місце експеримент, присутність якогось імпровізування, якогось драйву, якихось новинок. Тобто обов'язково, якщо художник залишається, будь-яка творча людина, якщо вона залишається на місці, якщо вона не експериментує, якщо вона не відбувається як творча людина, якщо вона кудись не рухається, то це, як кажуть, застой. Угу. Тому, ви експериментуєте, тобто це не завжди так було, не завжди були такі маски, це ви їх тут примінили, так? Так і є, так і є. А в інших роботах вони інші, бо ну, я дивилася ваші роботи, вони зовсім різні. Є такі, є інші, ну переважно це пейзажі, так? Чи ви любите? Ну, є і портрети у вас, до речі, і є багато чого. Є портрети, є і пейзажі. Я чомусь так вважається, я не знаю, можливо, це так і є, що я більше працюю в міському пейзажі. Міський пейзаж – це, знаєте, така архітектура, яка надихає на якісь творіння, на якісь експерименти, знову ж таки, перекликаючись з першим вашим питанням. Це обов'язково має бути, і міський пейзаж – це цікаво до конкретно якогось міста, скажімо, що стосується Дніпра, тут є свої якісь мотиви, свої якісь архітектурні, творчі якісь задумки, якісь надихання. В інших – в Києві, в Харкові, в Запоріжжі, там інші. А що тут вам подобається писати? У місті, у Дніпрі, які архітектурні пам'ятки ви вже написали? Можливо, це якісь двори? Знаєте, часто художники так, заходять так. І зачаровані старими дворами, вони там залишаються і хочуть малювати і там жити. Так, так. У нас в Дніпрі, знаєте, скажімо, вулиця Пушкіна. Та, там дуже гарні, по-перше, там ходять трамваї. І трамваї, особливо, коли вони, знаєте, в нас старенький трамвай по місту ходить, і він часто відкритий. З відкритими вікнами, так? Так, він відкритий, і на ньому дуже багато, як завжди, гостей міста, або навіть і містян. То коли він приїжджає, я часто цим користуюся, дивлюся, яка в нас гарна архітектура в різних місцях. Скажімо, по вулиці Пушкіна, там, по вулиці Робочій, там ще є моменти, в які. І ось такі нюанси, отакі архітектурні якісь ізюминки, якісь архітектурні моменти, вони якраз і надихають на створення якихось полотен, якихось творів. Але це дуже складно. Ось міський пейзаж, він тим і підкупає, і плюс ще й він складний. Бо треба не просто зобразити, як воно є, бо там багато чого є зайвого на цій роботі, а так зобразити, щоб воно все вписувалося, і щоб ота частина міста вже була краще, аніж ви побачили б її очима, так? Так, тобто очима художника можна зобразити місто трошки іншим і так його трохи прикрасити. Чи ви часто прикрашаєте, чи у вас такий справжність відчувається? Розумієте, пані Юлія, тут є такий момент, художник, по-перше, повинен бути відвертим перед собою. Якщо він відвертий перед собою, якщо він пише те, що є, правду, так? Якщо він розказує так, як він розказує своїми полотнами, так, як він думає, які в нього зараз є думки, які в нього зараз переживання є, які в нього емоції, то коли він пише свої роботи, то це обов'язково відображається на полотні. І
не обов'язково воно має повторяти все, що там є буквально. Це не фотографічне мистецтво, це мистецтво живопису. Ми, якщо подивимося на цю роботу, то ми... Сміття там не побачимо. Ми там побачимо, що там нічого немає. Взагалі, якщо ми подивимося, ну це ж немає там церкви, немає Дніпра, немає то і це. Насправді це, як кажуть, як казав колись Пікассо, це обман. Але своєю творчістю художник чимось спонукає глядача вірити і бачити це, і вірити в добре, вірити в гарне, вірити в прекрасне. Вона чудова. Таке поєднання рожевого, фіолетового, синього з жовтим, і такі ніжні-ніжні вкраплені з білим в поєднанні, воно просто чудово виглядає. І така компоновка, де є частинка мосту, і сам храм, і тут все внизу, що відбитки, і зелень, воно все складається в таку дуже класну історію міста. Тут ця робота може бути, знаєте, як візитівкою Дніпра. От ця, наприклад, можуть бути ще інші роботи, коли людина приїжджа, вже бачить гарні історичні місця і може для себе зробити портрет, так, і він буде впізнаваним, звичайно. Так. З приводу тих інших ваших робіт, то ми зараз зможемо побачити і трошки прокоментуєте, що саме там і чому ви, наприклад, віддаєте, ну, от надаєте перевагу саме таким роботам. Ну, це просто, ну, вони неймовірні. От справді, дивишся ці роботи, і одразу хочеться піти, прогулятися містом, хочеться пройтись тими вуличками, дуже класне небо. Ну, завжди просто неймовірні роботи. Це ваш стиль ось тут, міський стиль, так? Ви його залишаєте для себе. Так, в тому числі і міський стиль, да, це міський пейзаж. Це, ну, той стан, ті якісь стан природи, стан, можливо, десь якась хмарка знайшла, як зараз у нас погода, десь дощ іде. Можливо, там ось, скажімо, видатних людей, люди, які надихають своїми діями, своїми поступками, своєю якоюсь працею, своїм якимось. Ви з натури писали портрет? Чи це по фотографії? Ні, ми знайомі особисто, але це не з натури було написано, ну, люди зайняті. Ну, звичайно. Стан природи дуже добре. Це тільки що дощ був, от перед соняхами. Так. Дощ. Ну, такий просто, знаєте, як наче ти справді пірнув саме в той стан, коли ти під дощем і коли воно там трошки розмито. Ну, так, ось ця робота, яка зараз є у нас у студії. Так. Етюди – це ось дуже легкі, такі швидкі замальовки. Ось такий етюд теж ми зараз бачимо. Деякі художники на етюдах і залишають свою роботу. Так. А ось тут це вже ми бачимо красоти не наші, не Дніпро. Да. Ну, зараз якраз саме Дніпро. Це Запоріжжя, це Хортиця, це Київ зараз. Ну, ви знаєте, що стосується етюдів, обов'язково. Це такий необхідний творчий доробок художника, обов'язково етюди потрібно писати, і на етюдах можна залишатися, можна їх далі робити, можна потім з етюдів робити далі роботи. Ну, це необхідно обов'язково робити на природі. Мені деякі роботи навіть нагадали творчість мене, наприклад, ну, там те місто, ну, те, що було в самому початку. Я не знаю, ну, знаєте, як трошки наче перекликається, можливо, це через те, що мені просто подобається. Не вводьте мене в краску, звичайно, не треба. Але я просто вам скажу, що коли дивишся роботи, ну, там багато чогось, якихось художників, і хочеться, а тут стара от хата, наприклад, така, чи двір якийсь старий, то взагалі та історія, яку хочеться залишити на згадку для майбутніх поколінь, можливо, вже й не буде таких дворів, і не буде вже таких хат, і взагалі все це перебудується, але в ваших роботах воно залишиться, і наші потомки зможуть насолоджуватися ось такими гарними краєвидами. Окрім міста, що ще? Село любите? Обов'язково. В українському селі є велике, знаєте, ми недавно були в селі, тут в Солонянському районі, село Пропашнеє. І там я побачив, бабуся малювала грубу в себе вдома. Якимись примітивними там щіточками, тими, якими там вікна там підмальовують, що роблять, весна. І вона грубу собі малювала в стилі Петриківки. Такі квіти, там якісь
птахи такі були чарівні, якісь там корови стояли. Рогаті. Але ж не вчилася бабуся, вона не художниця. Абсолютно нічого. Більше того, ми навіть коли ми підійшли, я подивився, кажу, а можна подивитися? Вона ой, каже, ой. Застидалася. Так, вона застидалася, але насправді, розумієте, ось такі моменти, ось такі люди, ось таке мистецтво, нехай воно наївне буде, нехай воно, це такий величезний такий наш доробок, величезний скарб наш, і одночасно це надихає художників на творчість, на якісь нові роботи, на якісь нові звершення. А ви в селі що там хочеться вам малювати? Це якісь галявини, чи хати старі, чи людей? Кого? Ну, по-перше, люди. Люди в селі, вони інші, ніж в місті. Вони, в них більше відкритості, більше щирості. А по-друге, їм немає часу про щось думати. Ну, ввечері, може, там десь вони сядуть, подивляться в телевізорі там про якогось політика чи щось, якісь новини. А так вони цілий день з досвіта і до вечір'я, і вони сидять і працюють. Вони дуже зайняті, в них дуже роботи багато. Але вони відверті, вони щирі, з ними цікаво говорити. Вони не розуміють якихось там високих матерій, але вони щирі в своїх, відчуттях, щирі в своїх побажаннях навіть в такому. От знаєте, так, люди, які вже прожили багато, і особливо, якщо вони в селі, переживали усі зміни, так, які відбувалися в нашій державі, так, ну, це, мабуть, їхні оті зморшки, які залишаються на обличчі, мабуть, то найцінніше і найбільше, що хочеться писати потім художникові. Ну, справді, є різні так, обличчя, так, але люди у віці, вони от щось з собою таке, мудрість ту переносять, вони з собою являють ту душу. Біографія написана, розумієте, там дуже багато всього пережито, дуже багато всього відчуто. Розумієте, тому це так і є. А чи є у вас послідовники? Хто хоче так навчитися малювати, як ви? Ну, по-перше, кожен, хто б чим не займався, і в образотворчому мистецтві, а в живопису, він повинен, ну, не повинен, я так вважаю, це моя власна точка зору, він має щось своє робити. Якщо в нас будуть всі схожі там на якогось там Пікассо, або на якогось там Шишкіна, або на якихось сучасних художників, митців, це буде вже копіювання або якесь повторювання чогось, що раніше пройдено. Це повинно бути, все повинно бути щось нове. Тому для молодого художника, а навіть не молодого, бо трапляються випадки, коли люди уже дорослі, там, скажімо, в 50-річному віці беруть вперше пензля до рук і фарби, і вони починають робити, і вони працюють, от настає такий момент, як маленькі діти, коли маленьке немовля, воно тільки бачить світ, і для нього все унікальне, все, що він бачить, маму, тата, дідуся, якісь предмети навколо, і вони, дитина дивиться, для неї все унікальне, воно ще не повторювалось ніде, цього ще ніколи не було. І так і людина, яка вперше бере пензель, бере фарби, і стає перед полотном, перед чистим, наче в неї є таке відчуття боязні якої, щоб не так положити. Не зіпсувати. Так. А ми на майстер-класах, коли ми показуємо, коли ми це все робимо, то в нас зазвичай виходить така, що в цей час доросла людина стає як дитиною. Воно відкриває для себе як щось унікальне. Він перший раз попробував, і воно виходить. Розумієте? Тому що все можна виправити, все можна. Немає такого, що воно не виправляється, немає такого, що ти можеш щось зробити, спортити там. Знаєте. Ну, ви олією, так, переважно так, пишете? Масло. Олія. Ну, олія зверху можна накласти щось, так, коли так, підсохне. Так, так, так. І, в принципі, не буде такого страшного чогось, от як з акварелями. Так, так? Там вже там, інша ситуація. Так, так, так. Там більш складна техніка і більш нюансів дуже. Тут теж свої нюанси, так, свої. І
тут треба теж дивитися дуже уважно, обережно. Ну, я не знаю, коли я бачила той дощ ваш і взагалі ті частинки міста і нашого, і інших, то справді от хочеться там побувати. Це щось неймовірне. Як ви це бачите? І як ви малюєте дощ, наприклад? Через вікно? Чи ви там буваєте? Ні, я мокну. Ви мокнете? Так, розумієте, справді? Коли для того, аби відчути і передати все це, треба намокнути. А фарби теж мокнуть? Нічого, масло, в мене є такий великий зонт, який я десь, він там стоїть, такий закріпляється, він стоїть перед цим, я мокну, намокаю, але це кайф, знаєте, такий роботи, коли відчуваєш оце, і ти розумієш, воно якраз те і є. Можна з фотографії робити, тому що такі умови, дощ, сніг, мороз, буває таке. Але найбільш це буде відкрито і найбільш переконливо буде, коли ти будеш робити так. Коли ти це промокнеш, правда. Коли будете на місці. Наскільки ви часу йшли вже до того, щоб видати ось такі результати? Я не знаю, які це результати, але... Дуже високого рівня, дуже. Але... Скажімо так, це все в художника проходить життя. Можна вчитися там 8 або 9 років із практикою, коли закінчуєш учбовий заклад. А потім можна ще десятиліттями працювати, і в кінечному рахунку буває таке, що там приходиш на етюд і написав за одну годину, і в тебе вже все воно зроблено. То за цю годину, щоб зробити цю роботу, треба було там 10 років десятиліттями працювати, вчитися і здобувати якийсь досвід. Увесь час працювати. Часто доводиться перемальовувати, щось переписувати? Часто вам не подобається? Так, обов'язково. І це необхідна така частинка творчості, що якщо ти написав і все класно, все хорошо, ти вже нормально, значить все добре. Обов'язково треба, щоб воно відстоялося. От кажуть, робота треба, щоб постояла. Так. Є роботи, які пишуться швиденько. Це етюди, так? Ви швиденько. І не тільки етюди, навіть і роботи є швидкі. Ось таку роботу ми написали там години за дві, може дві з чимось. Оце ми написали прямо ми стояли там, у нас було 4 чи 5 художників, я вже не пам'ятаю, і ми писали кожен із свого бачення, отак. Таке бачення у вас, воно чудове, воно, знаєте, як воно щире, і дуже добре, що ви переживаєте той стан природи. Мені так сподобалось, що ви мокнете під дощем, стоїте, інакше ви би не зробили цієї роботи. Так. Такі соняхи у вас, які справді вже розкрилися наче і трохи закрили свої пелюсточки, видно, що вони теж живі, свіжі такі. Ось ця робота дихає, кожна з цих робіт, вона справді варта, і вони просто чудові. Я не знаю, можливо, є ще у вас роботи, які ви не принесли до нашої студії, але те, що ми бачили, це дуже класно. Настрій одразу відчувається, і той стан, і те, що ви хотіли передати цією роботою, все це видно глядачеві. І він вдячний за те, що є той такий аспект естетичний, яким можна помилуватися. Тому бажаємо вам творчих здобутків, ще інших, більших, щоб всі ваші мрії, бажання здійснилися так, як вам цього хочеться. Звичайно, здоров'я міцного. І будемо чекати вас ще у нашій студії з вашими новими роботами. Дякую вам, по-перше, за запрошення. Дякую вам за побажання. Обов'язково і буду радий. Запрошуйте, прийду. Можливо, колись навіть зробимо так. Майстер-клас проведемо. З задоволенням. Можливо, навіть із журналістами вашого телеканалу. З задоволенням, звичайно, приймаємо. І ви бережіть себе. І разом ми прийдемо до якогось... Звичайно, приймаємо ваше запрошення, так? І, звичайно, що будемо створювати разом, будемо прикрашати цей світ. І, звичайно ж, сьогодні у нашій студії був Петро Козловський, який розказав, показав усі свої роботи. Їх ще більше, можливо, є, так? Будемо чекати ще нових здобутків і нових звершень. А ми з вами зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.